Що ж, 24 лютого пройшов обльотик, сніжок розтав. Тільки-но-тільки на обльот я не встиг, приїхав після обльоту. Ну, заглянув пару сімей, як у нас зимують карніки. Глянемо. О! О! Тут нормальочок. Зимовий карнік. Будемо закривати, щоб сильно не тривожить. Так, следующий. Всі спокійно сидять, не розтривожені. Так, перезимували. Вроді все в порядку. От під пленкою. Тут, если видно, чуть-чуть по краям крапельки, крапельки вологи. Конечно, вулицу чуть-чуть сыровато, если видно. Чуть-чуть все-таки есть сырости. Але вона швидко підсохне. Так. В принципі. Сирость в основном тут сверху под крышкой, над пленкой получается конденсат. Так, вот зимой наш Backfast F1. Тоже, в принципе, спокойненько сидеть. Спокойненько сидеть, корма еще есть. Тобто фактично клубо так як сів, він нікуди не двигається, тому що він везде. Ну, тут дві-три рамки вони щось ушли відсюди, наче вони запасні. Тоже нормально, чуть-чуть підвищена сирості за пленки. Але в принципі тут от сечете дно там. Ну і ця сирость чуть-чуть от воздух піде тепліше, і вона одразу спариться. Так, от ми розібрали один лежачок, теж зимують під пленкою, як ви бачите, зверху потолочені, і по чуть-чуть, всі 4 літка по чуть-чуть відкриті, сухо в вулику. От наш Backfast спокійненько сидить. От тут ще така потолочена, тобто до краю не буду йти, широко потолочена, що там. Сидять спокійненько, корма є. От лежаки такі. Ну, короче говоря, вот так вот. Все в порядке. Надо прикрыть. Так, вот мы открыли итальянку, лягустику. Вот она у меня сидела тут 3, 4, 5. На 6 рамочках от водок пішов у зиму. Нормально все, все в порядке с ними. Чуть-чуть. А вони отсюда от задней стенки йшли. Ну ще є ось дві полномедні рамки. Значить поки все в порядке. На вулиці з такими от сечатими донями. Без утеплення. Нормально перезимувала лягустика. Будемо дивитися на розвиток її тепер. Так, італієчка була, кордован. Так, а от наша Міннесота. Тут вони, звісно, повищені заблювості, але вони мене не жалять. Тобто вони злетіли і улетіли. А чому? А тому, що ото кубло миші. І оце вигризано мишем. Тобто вона перезимувала навіть взагалі без пленки. Виходить. З кублом миші. Міннесота теж нормальочок. Причому клуб на 5 рамочках на вулиці. Блін, треба зараз накрити це все діло. А це кубло треба убрати. Міннесота теж молодець. Хорошо перезимувала. Слідів поноса незаметно. Там чуть-чуть щось пчоли туди сипалося. Да. Так, а тут я... Ця кришечка цього вулика, а тут я
скидав сюди осінню матку штучного запліднення. Його, матка його Backfast B23. Подивимося, як вона. Це, звісно, камишик, класна штука. Backfast на Backfast. B22 на B21. Ну, правда, сімейка не її, вона досиділа в отводочку. А потім я її сюди. А сюди я її запустив. По-моєму, тут у них все спокійно. Матка повинна бути, спокійненько все сидять. Мітку хватає, з краю дві полнометки залишилось. З Backfast'ом все нормально. З ЄОшкою. Так, пускай ще сидять далі. Іошка Backfast нормальочок. Так, а тут у нас усі лежачки по два в одному. Тут одна половинка. Нормальочок все. Так. Жужжать, по-моєму, у них їди хватає. І теж особої сирості немає. Два лядка відкриті, пленка, але повторяю таке тільки з досвідом. Хоч трошки досвіду, щоб було. Тобто розуміти основу вентиляції. Так, і тут вроді живі, друга половинка. Зараз глянемо на них. Теж все хорошо у них. Да. Раз, два, три, чотири, на п'яти, чотири, п'ять, ну повноцінних 4-5 вулочок. Ще полномедочка стоїть, теж нормальочок, це F1 обичний. Ага, це не так складалося. Ну тут, значить, було отак зроблено, ця половинка, пленка, але все-таки вентиляція, решетка і накрита такою ж якоюсь матерією. Тобто все-таки чуть-чуть сквозило їм наверх, але через матерію. А то тут просто два лядка відкриті були. Сквозна вентиляція така. Перезимували. Так, от що у нас Backfast. F1 продовжує обльотик. Backfast взагалі літають при плюс 9 приблизно. Тобто вони можуть спокійно літати. Вже поздненько, температура впала, але деякі ще потихоньку лазять. Так, от ще один лежачок, зимують два пополам. Тройзик F1. Ні, цей не перезимував, дуже слабенький. Не перезимував. Слідущий. Цей відводочок був слабенький. Наверняка він не змог це зробити. Ну, буває так, що ж зробиш. Так, тут з цієї сторони. Ось тут нормальочок. Backfast F1. Все в порядку. Сухо, более-менее. Не, все-таки чуть-чуть там плетень есть. Сидять спокойно, ще три полнометки ставить стоїть. Все можуть посидеть. Так, от карніка австрійка, Карла Пернера і ошка тут. Ну, чуть-чуть повишена влажність, несмотря на те, що це біло, то клей, такий не клей, а силикон, типу. Трошки вентиляції, але чуть-чуть наблюдається, звісно, що чуть-чуть. Але воно уходить, в принципі. Пчели хорошо запрополісували, все, були дирочки.
Чуть-чуть тепла і це все сирістю йде. Дивимося на карніку австрійку. Ну, спокійненько сидить собі. От, одна полнамітка. Дві в запасі ще. 4, 5, 6, на 7 рамочках вийшло. На 7 вулочках. Все дуже спокійно. Вони, по-моєму, навірно, ще й не обльотували сьогодні. Я не встиг, не побачив. Ну, дуже спокійно карненько зимує. По зимовці вона лучше бакваста трохи. І економніша, і спокійніша. Ну, я предполагаю, що вона взагалі жде тепла, що вилетіться. Тобто карніки це ні по чому. 3,5 місяця безобльотний період. У нас був з 7 листопада по 24 лютого. Вважаю, що... І вони спокійненько собі далі сидять. Економні. І, в принципі, ну, якби при зрительських симпатій моїх це карніка. Тут сусідня теж карніка сидить, можна теж глянути. Щас. А тут все-таки була миша. Представляєте, зверху сиділа. Трошки було конденсату на пленці від кришки. Вон, бачите, кусочки на погризані мишою. Ну, несмотря на це, карніка собі спокійно сидить. Зимує. Оце миша наділа. Перший раз я бачу таке, що миші лізуть на вулики от на таких от підставках полуметрових. Лізли в цю осінню в льотки. Я їх штук 7 вигнав осінню, все одно вона тут була. Но карніка спокійно перезимувала на розслабончики, як то кажуть. Хороша пчела. Це теж австрійка Пернера F1. Так що так от. Закриваємо. Пускай зимують далі сидять поки що. Тут взагалі плотненько, де вони навіть не шагаються тут. Єлі-єлі, неохотно. Ми, наверное, теж на обльот не йшли. Щось зворушив. Так, ну от у нас ще раз. Бакфаст B22 F1. Так, сидять. Тут, по-моєму, навіть F2. F2, тому що це була тиха зміна, я її оставив. Тоже. Вони сюди ще не дійшли, повинні одні рамки. Нормально перезимували. Там щось навіть настроїли за зиму. Ну вони, бачите, карніка спокійно сиділа, а бакфаст вилазить чуть-чуть. Ну, наверное, точно обльот був. Вони літають при більш низьких температурах. Ну, бакфаст F1 чи F2 навіть. І от я не помітив, щоб якість у них змінилася. Тобто F2, матка тихої зміни, така ж сама по якостям, як і F1, виходить. Тобто бакфаст... Дуже миролюбні пчоли, всім рекомендую, дачникам, от хто цей, спокійні, літом особливо вони. Зараз вони просто більш збуджені, ніж карніка. Карніка в глибокому клубі ще, а бакфасти вже лазять. Дуже миролюбні, хороші пчоли. Так, все. От ще у нас один бакфаст F1. Чуть-чуть, звісно, дерев'яний вулик внутрі влажноватий, от і вентиляція є. Навіть чуть конденсатика прямо зверху на пленці. Чуть-чуть вітерця, ну, весною чуть під це, і вони високі. Ну, вони після обльоту. Хорошо, перезимували бакфасти, що запас кормів є. Так, ну, напоследок хочу зняти місцеву пчелу. Це місцева популяція, скоріше всього, це українська степова. Вона 20 років була, перед тим як я її взяв і вже 6 років держу. Теж більш-менш така хороша пчолка, для лежаків підходить. Теж нормальочок перезимували. Ну бачите, вона не в глибокому анабіозі, не так як карніка. Все-таки вона теж, мабуть, обльотувалась. Перезимували, що там м'ятку немає. Тут що-то я не бачу м'ятку лишнього. Ну, ще вроді, тут на цій крамній рамки трошки є, ще хай посидять, поки ми зробимо ревізію. А так, все в порядку. Місні пчолки отакі от. Ну, звісно, вони метізувались. У мене на пасіки була карпатка. Тримав. І пару цих я постійно держу цю м'ясну лінію, пару уліків. Ну, все одно.
все одно я вважаю, що це місна пчела, хороша. Тобто вони самі перші знаходять всі віддалені всякі ці. Тобто вони знають, де пильценоси от по весні. Я держу місну лінію. Хороша місцева бджола. Хоча карніка більш економно перезимувала і ще сидить вона в біозі. А місні чуть-чуть. Так, карпатка. Вучківська карпатка. Тут щось теж, або мишка була, або щось там таке погризане. Короче говоря, карпаточки теж нормально перезимували. Рихлий клуб уже. Вучківська карпатка. Можливо, у них теж був обльот. Даже хорошо все. Так, а тут у нас сборный отводочек насыпный. Тоже все нормалечек. При обладании Бакфаст. В общем, тоже перезимовали. Медок еще есть. Не любит он сниматься. Ну что ж. Первый облетик. Частичный облет у нас был тиждень назад. И сейчас от 24 лютого тоже, можно сказать, почти полный облет. Но это тоже частичный облет. Все пока сидят, все нормально. Ну, ця зимовка була справжнім випробуванням, я вам хочу сказати. Тому що був безобльотний період, дуже довгий, 3,5 місяці. Морози постійно, мінус 10, середня температура, мабуть, була мінус 5 чи мінус 6, тобто постійно. Без оттепелей таких, як от раніше, там обльотуються під Новий год або після Нового року. А в цьому году це було, звісно, випробування, але поки все нормально. Одну сім'ю ми бачили, не пережила в лежачку на 4 рамках. І такі ж самі 4 рамочні отводки я вимушений констатувати. 4 рамочні отводки в коробочках 25 мм не поперезимовували на вулиці. 3 штуки в мене було тестових, ні. Так що не рекомендую на вулиці їх зимувати, їх треба було поставити в сарай. А так, в принципі, це все було на міду соняшниковому. Без єдиної каплі сахарного сиропу. Отак от вони зимують на вулиці. А із-за чого? От із-за цієї сирості і пленки. Конденсат остається. Пчолки беруть конденсат знизу під пленкою і розтворяють соняшниковий мед. Но все-таки там є і вентиляція, ота от щель. Щоб дуже вологе повітря уходило вниз. Ну що ж, всіх вітаю з настанням нового сезону 2017. Дякую вам за увагу. Якщо вам це буде просто, нажміть лайк, поділіться цим відео в YouTube, чи в Facebook, чи в Однокласниках, де ви є. Розповсюдьте його, будь ласка. Ставте лайки. Дуже вам дякую за увагу. Всіх вітаю з початком нового сезону.